Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікава тема електроінструменту та генераторів, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. До вашої уваги, Укрсервіс отримав нові інверторні генератори, про які я хочу трошки розповісти, потестувати їх. Ну і висловити свою думку, як вони мені подобаються чи не подобаються. Ну це вже після того, як, звісно, я їх заведу, залью масло, залью бензин. Так, давайте починаємо. Це інверторний генератор GTM R2000IS. Звісно, у нього потужність максимальна 2 кВт, але номінальна потужність 1,8 кВт. Що таке максимальна? Тому що коли ви включаєте різне обладнання, є пускові токи. Хочу зауважити, що деякі пускові токи переважають номінально в 3-4 рази. Так що будьте уважні. Не можна, щоб пусковий ток був більше, ніж 2 кВт на цьому генераторі. Тому, коли ви вибираєте, це головний ваш має бути принцип. Що він собою уявляє? Ось головна панель. Все компактно, все зручно і все зрозуміло. Ручка включення, вона ж відповідає, і ми можемо закрити від заслонку. Бачите? Тобто ми включаємо, закрили заслонку, ми заводимо, потім відкриваємо заслонку, коли він прогріється, і він працює. І ця ж ручка відповідає на перекриття палива і на включення запалювання. Ну, така багатофункційна ручка. Це, звісно, і добре. Якщо вона якісно зроблена, це добре, тому що немає лишніх ручок. Слідуючи, є ось такий простий показник, який вказує вольтаж, який вказує частоту і тахометр, щоб ви мали уяву, коли міняти масло. Звісно, я трошки далі розповім. Звісно, є датчик, який показує, якщо не вистачає мастила. Є датчик, який показує, що генератор вийшов на нормальні оберти і подає напругу. Тут напруга включається, коли він прогріється. При нестабільній роботі вона не працює. І датчик, який показує, що ви включили щось, що дає перевантаження на систему, і що треба терміново виключити те навантаження. Так, що ще? У нас є можливість через USB заряджати ваші телефони та інші пристрої. Є можливість підключити 12 вольт, щоб зарядити акумулятор. Звісно, 230 вольт вихід змінного струму. Звісно, тут струм змінний з правильною синусоїдою. Тому цей генератор підходить, але ми перевіримо, яка тут синусоїда, до складного обладнання, електроніки різної. Ця електроніка буде працювати, в тому числі і газові котли. Є кнопочка режим еко, він включається, і тоді сам генератор вибирає частоту двигуна в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим скоріше працює тим більше оберти генератора. Звісно, коли у вас включаються різкі перепади навантаження або включається щось велике, двигун може захлинатися, буває перепад, тому треба, щоб він працював без функції, з виключеною функцією еко, тоді він краще сприймає перепади навантаження. Є, бачите, скидання перевантаження, якщо йде на мережу 12 вольт, є, а в цьому генераторі немає. Можливо, цей задіяний, в тому числі на 220, якщо скинути, якщо у вас перевантаження дійшло, спрацьовує захист, його треба скидати, я так розумію, одна кнопочка і на 12 вольт, і на 220. Ну, зазвичай її розділяють. Тут воно, напевно, разом. Так, дивимося, що зверху. Зверху у нас бак.
традиційна кришка, як і у всіх інверторних, традиційна сіточка. Ви запросто можете сюди заливати бензин. Звісно, заливати бензин самий простий, 92-й, 95-й. Не треба преміум. Не можна категорично сюди заливати зі спиртом бензин. Так, у нас є датчик палива, який показує, якщо буде недостатнє паливо, звісно, можна дивитися і щоб слідкувати за тим, щоб паливо вистачало. Так, слідуюче, це у нас ручний запуск, ну як кажуть, шморгалка. Будемо ще зараз запускати, розповім. Так, з цієї сторони у нас тут ви бачите, що можна залити масло. Сюди залазить 380 грам масла. Так, якщо ми подивимося всередину, ми побачимо, що тут двигун, назва його Rato R80i. На цьому двигуну стоїть китайський двигун від відомого виробника китайського Rato, тому я впевнений, що він буде працювати довго і щасливо. Як мінімум 1500 мотогодин до заміни кілець він має попрацювати. Так, зараз я буду заливати масло, буду заливати бензин, заливати масло. Пам'ятайте, що сюди масло заливається, ну в основному саме універсальне це 10 В40 і влітку 15 В40. Деякі виробники масла кажуть, що треба заливати масло обов'язково для генераторів, для двигунів з повітряним охолодженням. Але, як на мене, це неправда. Я порівнював характеристики масел для автомобільних двигунів і для генераторів. Вони повністю ідентичні. Тому не переплачуйте, заливайте звичайне масло для автомобільних, тільки якісне. До речі, це саме і кажуть всі постачальники генераторів, в тому числі і Укрсервіс, який постачає цей генератор. Так, це у нас вихлоп. Він закритий повністю, тут не опалишся. Хомутик можна під'єднати, я не рекомендую виводити повітря і щось приєднувати. Але в принципі, якщо дуже хочеться, треба тільки, щоб було зроблено якісно, щоб воно не відпало, щоб воно не просачувалось в вихлопні гази, щоб ви зберегли своє життя. Ось, в принципі, дуже коротко розповів про сам генератор. Він декларується, що дуже тихий, 67 дБ. Ви бачите, що на ньому прямо написано, що дійсно тут двигун Rato, те, що я і казав. Доступ до свічки, я не забув сказати, свічку ж треба час від часу міняти, час від часу чистити. Ось тут доступ до свічки. Ну, треба зняти цю кришечку і ми отримаємо доступ. Зараз будемо переходити щоб заведемо його, потестуємо. І потім розкажу свої висновки. Ну що, пробуємо заводити. Пам'ятайте, що кришка бака, тут є положення on і off. Обов'язково треба поставити на on, залити бензин і деякий час почекати. Тому що традиційно в інверторах дуже мало місця і бак розташований нижче, ніж карбюратор. Тому треба час, щоб тут створився тиск в паливному баку, щоб паливо пішло в карбюратор. Так, поставили шморгалку, витягнули, ого, тут воно досить довго і досить легко йде. Я впевнений, навіть жінка зможе шморгати заводити цей генератор. Так, тут включили рычаг, поставили закрили заслонку. Тут же відкрився і паливний бак, тут же кнопочка включення. Ось так прокрутили. Ну і давайте пробувати в перший раз. Ну, звісно, ми будемо трошки заважати коту. Це, до речі, кот Шиджинг. Прошу познайомитися, це плиточник. Подивимося, як він буде, який шум буде.
Треба трошки, щоб працював, для того, щоб я поторопився відкривати заслонку. Давайте ще раз. Хай прогріється. Коту, до речі, не мішає. Він вийшов на нормальні оберти. Бачите, загорілась лампочка зелена, значить вже подається в мережу 230 вольт, ну і 12 подається. Тому ніколи відразу не починайте, підключайте обладнання. Дайте йому трошки попрацювати. Хоча б 5 хвилин, а потім уже давайте навантаження. Хочу відразу сказати, що дуже тихо працює. Подивіться, він не заважає зовсім нашому шиджинку. Зараз хай прогріється, будемо тестувати. Він працює, видає навантаження. Тут пишеться вольтаж 235 вольт. Можна подивитися, яку частоту віддає. Так, 50 Гц. Ну і тахометр є з вістра, який рахує години. Так, підключили, пішли подивимося, яку. Так. Ось ми бачимо. Ви бачите, синусоїда, яка зараз осцилограф видає, це синусоїда від мережі 230, яка пошкоджена. Бачите, вона кривенька трошки, бо московське військо напало на нашу країну. Зараз ми підключимо генератор від генератора і подивимося, яка синусоїда від генератора. Ми бачимо, що вона плавна, вона шикарна. Я впевнений, що по цій синусоїді буде працювати все обладнання. Крім того, вона навіть не пливе, що присутнє в деяких генераторах. Так, зараз будемо включати навантаження і подивимося, як він сприймає навантаження, цей генератор. Будемо включати навантаження в режимі еко. Як ви бачите, генератор так і не збив. Кіт спить. Це говорить, що дуже тихо працює генератор. Так, включаємо перший режим. У нас там 540 Вт. Генератор став трошки швидше обертатися. Дивимося, що він видає. 234. Тобто, що? Це не то. Зараз, це максимальні якісь показники. Видає 230 вольт, видає 50 Гц. Так. І 542 Вт. Давайте включаємо ще навантаження, даємо. Так, зараз він видає 1300 Вт. Ви бачите, він нормально сприймає таке навантаження. Я так розумію, не на повних обертах. Кіт далі продовжує спати. Це каже, що шум нормальний. Так, бачите, як я міряю шум. Тому я впевнений, що його не треба перевантажувати. Інверторні не перевантажте. Хай вони працюють у вас на 80-70% від їхньої задекларованої потужності. І тоді вони досить довго будуть працювати. Так, виключаємо. Давайте виключати і подивимося, чи скаче частота. Так. Що у нас по частоті? 50 Гц. Виключаємо дне. Частота не змінилася. Не міняється частота. Давайте тепер напругу подивимося, як міняється напруга. Так, 229. Давайте, я зараз виключу все.
Так, 200, при виключеному навантаженню 233. Тепер я включу першу. Так, невеличкий був перепад, але невеличкий. 5 вольт. Давайте ще одну включаю. Тут перепад уже 10 вольт був. Ви розумієте, тут дуже велике навантаження включається, і це зрозуміло. А тепер давайте ми виключимо екорежим. А тепер ми виключили екорежим і будемо дивитися перепад напруги на виключеному екорежимі. Зараз немає напруги, видає 233 вольта. Включаємо сюди. Включаємо. Перепад дуже невеликий, 2 вольта приблизно. Давайте ще навантаження. Бачите, перепад також невеликий, 2 вольта. Тому, якщо у вас великі перепади напруження, будь ласка, виключайте екорежим. У вас не буде збиватися, у вас буде все нормально працювати. Ну, що я хочу розповісти про цей генератор. Як на мене, шикарне рішення. Він нормально, дуже тихо працює. Це один з самих тихих генераторів. На нього є гарантія, у нього є сервіс, постачальник Укрсервіс, який знаходиться в дуже багатьох містах України. Тому я впевнений, що він заслуговує на довіру. Тому звертайтесь до мене, чи можу, допоможу. Ну, звісно, по генераторам, по сервісу, по продажу. Але пам'ятайте головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь добрі, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!